Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Говоримо в цей час, як завжди, на актуальні проблеми. Одна із найактуальніших проблем для Одещини, для півдня Одещини, да, для всієї України. Загалом проблема виноробства. Ви, напевно, вже знайомились з багатьма новинами на цю тематику, що є дуже такі неприємні моменти в цій галузі. Втрачають ринки збуту наші винороби. А як конкретно подолати ці труднощі, ми будемо говорити з головою Саратської райдержадміністрації паном Антоном Лобаном. Вітаю, пане Антоне. Вітаю. Чому саме пан Антон у нас в гостях? Саратський район – один з найбагатіших районів Одещини і з точки зору наявності виноградників і підприємств, які займаються виноробством. Отже, почнемо спочатку. Давайте розповімо нашим глядачам, в чому є проблеми виноробів, чому зараз така увага до них. Ну, Віталій, ситуація дійсно дуже складна, і недавно проводилися наради при обласній державній адміністрації, селекторній нараді о проблемах виноробства. Саратський район є виноробним краєм, у нас близько 2000 гектарів виноградників, які плодоносять. На території Саратського району знаходиться близько 8 виноробних заводів, винних цехів та два дуже потужних підприємства по розливу. Це відомий всім «Одесвінпром», та нещодавно запустився, відкрився «Югвінпром». Два підприємства, яке розливає мільйони пляшок винних матеріалів, да, які потім потрапляють на прилавки наших магазинів. В чому проблема? В тому, що завжди до 2017 року наші виноробні підприємства працювали і реалізовували продукцію. Працювали, да, говорили про російський ринок, що достатньо великий виход на російський ринок. Зараз сталася дійсно патова ситуація, коли на російський ринок не можемо через певні санкції, через претензії зі сторони Російської Федерації до якості. Аналогічно же інший ринок ми не можемо направляти, наші виробники не можуть направляти на ринки Європи. Тож через так звану якість продукту. Да? Тобто фактично два самих великих ринка закриті для наших виноробів. Внутрішній ринок міг би справитися з такою потребністю вина, але в нас дуже високе засилля, і для вас не секрет, якщо ми підемо на любу прилавок магазину, побачимо велике засилля так називаємо чилійських, аргентинських, іспанських, італійських, французьких вин, які представлені дуже великій кількості асортимент. В асортименті знаходяться на прилавках наших магазинів. І коли ти розумієш, дивлячись на прилавки магазину, що пляшка вина французького коштує там 3 євро вже підприємство, то ми розуміємо, якої якості надходить цей матеріал вже після всіх офіційних процедур розтамажування, проходження всіх сплати всіх податків, який був собівартість продукту цього при виході із той же Франції, коли де імпортується. Звичайно, наші винороби стали несуть дуже великі збитки. Чому? Немає ринку збуту нашої продукції. І ситуація дуже є парадоксальною, тому що наші розливні цехи не можуть збути до супермаркетів, ніхто не купляє. Розливні цехи не можуть розрахуватися з виноробними цехами та підприємствами, які виробляють саме вино за виноматеріал. Ті не можуть, в свою чергу, розрахуватися з ті, що здали виноград їм на переробку. І, звичайно, ті, що здавали виноград, підприємства, які вирощують виноград, вони не можуть розрахуватися з працівниками за їхній труд. Дійшло до парадоксального, вартість 1 кілограму винограду, які здаються цими підприємствами, дійшло до 3 гривень. При тому, що собі вартість, якщо порахувати всі податки, заробітну плату людей, яка постійно щороку збільшується, виходить ситуація, що треба вартість цього винограда 6 ставити 7 гривень, але їх приймають по 3 гривні. І цього року багато виробників, яких мають виноробні плантації, заявили просто про те, що це невигідно займатися, що вони будуть викорчовувати виноградники і приходити в зерноводство, в рослинноводство. Таке питання, поки ми не дійшли далі по цій темі. Ось ви кажете, проблема в якості і не може потрапити наша продукція на європейський ринок. А в чому не може вирішити це питання якості? Документ якийсь потрібен чи технології дотримуватися? Ви знаєте, ринок Європейського Союзу, саме головне для них – це захист кінцевого споживача. Тобто максимально, тобто всі вина мають бути захищені, тобто фактично відповідно, тобто сертифікати. Крім того, ще хотів би наголосити, що на території Європейського Союзу виноробне виробництво датується з боку держави. І собівартість виробленого тут літра вина
і літра там вина, дуже різниця, тому що там фермер, який знаходиться в Франції, в Італії, в Іспанії, він отримав від Європейського Союзу дотацію, і він, як ти кажеш, розрахувався. Да? Навіть ж не отримавши ніяку дотацію цього, стає в нерівних умовах, плюс він не може модернізувати своє обладнання, і, звичайно, не може дати той винний продукт, який би дійсно в Європейському Союзі цінувався і отримував би можливість реалізовуватися на території Європейського Союзу. Чи є питання взагалі до якості тієї продукції, ну, яку, наприклад, виготовляють там в Сараті, ну, у експертів, у тих людей, які багато років в цій сфері? Ну, на території Саратського району до якості немає, тому що, ви знаєте, і самі, я особисто поціновую саме вин іменно Саратського району. Ви знаєте, вже за роки праці в Саратському районі я вже дуже з високим розумію, де, з якого він заводу знаходиться той чи інший виноматеріал, і ми розуміємо, що до якості немає. Але сам процес сертифікації і проходження на ринки Європейського Союзу достатньо складний. І самому підприємству дуже важко пройти цей шлях, щоб його пляшка, яка вироблена на території України, потрапила на територію супермаркету Європейського Союзу, була там сертифікована, отримала всі необхідні дозволи для реалізації і була визнана якісним продуктом. Оце проблема. Отже, хто може і хто повинен допомогти? Може, там Міністерство там, економічного розвитку і торгівлі, там, чи аграрної політики? Як допомогти нашим селянам? Тому що за виноробами дуже багато десятки людей, які працюють. Це сім'ї, які працюють там в полі, на землі. Як цю ланку зробити так, щоб ефективні були результати? У цьому і проблема. Тому що сама галузь виноробства, вона передполагає, говорить про те, що там необхідно залучення саме людських рук. Ви знаєте, що в умовах дійсно відсутності робочих місць на території Саратського району, можливість легально працювати на виноградник, де потрібно постійно люди. Тобто люди, що механічний труд використовується різних механізмів дуже мало. Якщо в рослинноводстві, там, в зерноводстві, там, при вирощенні там, пшениці, ячменя, в основному використовуються там, комбайни, використовуються всі інші, це менше потребують людей, то виноградство, тобто оприскування, всі інші процеси відбуваються виключно, і збір винограду відбувається виключно людськими руками. І це проблема. Чому? Тому що на виноградних комплексах працюють дуже багато людей, і вони фактично не можуть отримати заробітну платню через цю проблему. Що як я бачу, ми говорили з виноробами, як ми бачимо цю ситуацію. Дуже багато говорять про дотації. Да, ви знаєте, що років 5-7 назад активно були дотації на засадження молодих виноградників. Я трошки перефразував цю допомогу, що допомога виноградарам дійсно потрібна. Але вона потрібна розумно. Як правильно би це реалізувати? Що, можливо, держава розробила б якусь програму. Да, і я впевнений, що разом з представниками виноробних підприємств Саратського району ми звернемося до Кабінету міністрів нового, до нашого уряду, щодо розробки певних програм. Але підтримки, що вкладення не просто в якісь засадження виноградники, а саме в модернізацію процесів. Що це обов'язково має бути возвратна допомога, але з або дуже мінімальним відсотком, до 3%, або взагалі без відсотків. Але це возвратна допомога. Тому що просто гроші бюджетні використовувати на підтримку вкладення в чиїсь виноробні комплекси безвозвратно, це не дуже не ринково і неправильний конкурент. А підприємець, який хоче дійсно вийти на ринок Європейського Союзу, він би міг би запросити в держави допомогу, сказав, що, наприклад, йому потрібно 20-30 мільйонів гривень на те, щоб модернізувати своє виробництво до стандартів ЄС, і що він протягом там 3 років може державі повернути ці кошти з прибутку, який буде. Всі будуть виграші, тому що наша продукція буде експортуватися на Захід, у Європейський Союз, буде збільшитися кількість робочих місць, і держава модернізує ці підприємства, воно буде дійсно конкурентоспособне на території Європейського Союзу. Був ще такий варіант, я читав про цю версію у пані Шталової, нині яка виконує ще обов'язки заступника голови, наскільки я розумію, зробити так, щоб акцент був не на вині, так, а на конечному продукті. Що говорять спеціалісти? Я просто поясню, яка ситуація. Дійсно, Світлана Миколаївна дуже великий приділяє цій проблематиці. Вона людина не просто поверхнесна, вона усередині розуміє, намагається ці процеси, щоб якось... Питання таке, ліквідувати виноградники – це саме простіше, що ми можемо зараз зробити. А зберегти – оце питання. Тому проблема у кінцевих експертів. Ви розумієте, що винний продукт, він має свій термін
придатності. І зараз на території багатовинзаводів залишається урожай 2018 року. Він не реалізований повністю, знаходиться на складах. Винний матеріал 2018 року знаходиться на складах. Але він має термін якості, який портиться, який не може постійно знаходитися в бочках, не може постійно знаходитися. На відміну від коньячних спиртів, які є спиртом по своїй суті, і від, ви знаєте, як чим більше витримки, тим краще коньяк. І це питання дуже, він є коньячники, є виробники коньяка, які кажуть, що дивіться, є надлишок винограда на наших плантаціях. Деяким агропідприємствам вигідніше його просто не збирати, чим його зібрати і заплатити, ну людині треба буде заплатити за збір. Вони пропонують, що цей виноград пустити не на виробництво вина, а на виробництво перекурку коньячних спиртів, які мають довгі тривалі зберігання. Що з ними робити? Зараз є питання, що заходить дуже великі кількості коньячні спирти із-за кордону. І на селекторних радах неоднозначно пояснюють, яка була ситуація. Ситуація, що після прийняття сухого закону у нас були знищені виноградники, але коньяк, незалежно в Україні, тільки вона з'явилася, коньяк України треба було розливати. Розливали із коньячних спиртів виробництва західних держав. Потім були широкі дотації, виноградники піднялися. Зараз от ті, що засаджені були з 12 по 14-15 рік, вони зараз самі плодоносні, дають плоди. І була пропозиція, що поставити не 100%, да, всі кажуть, до якості коньячних спиртів, а хоча б поставити 15% коньячних спиртів, і це можливість було весь той виноград перекурити і використовувати для виробництва коньяка, щоб він хоча б на 15% витягнув себе іноземні аналоги, які приходять з той же Молдови, з Румунії і з інших країн, де перекурюють ці, як то кажуть, коньячні спирти. І це б врятувало б наш сезон по збору винограду. Тобто, а як самі підприємці реагують на такий розвиток? Вони згідні, щоб так? Я вам скажу, ви знаєте, кожен день до мене приходять, от коли проводиться прийом громадян, до мене приходять представники аграрних підприємств, які здають виноград. І в них просто шокове є питання, шокове, що ціна винограда 3 гривні. А коли привозять дуже багато, 2,76. Тобто прийомка кілограм. При тому, як вже пояснював, що собівартість його 6 гривень збору, що паливомастильний матеріал, доставку, все інше порахувати. І це вихід із цієї ситуації. Тому що або виноград, це якщо зерно можна сховати на зернотермінал, зерно можна сховати в якийсь елеватор. Почекати на цену? Да, почекати, да, як наші зерновики роблять, почекати на ціну утворення, то зараз виноград, якщо ти протягом 2 тижнів його нічого не зробив, то він просто загине. І питання якого? Той труд, який був ввесні, вкладений в ядохімікати, в оприскування, він просто втратить взагалі свій сенс. І підприємства понесуть дуже великі збитки. Тому варіант з винокуркою, виробництва коньячних спиртів, є, ну можна сказати, спасінням для виноробної галузі. Зараз, що можливість дійсно є, і, по-перше, це надихне нашу коньячну продукцію на більший розвиток, тому що ми будемо обов'язково при виробництві кожного бутилки коньяка буде мати, на мою думку, певну кількість українських коньячних спиртів, які будуть вироблені на українських полях. І це буде, звичайно, в наших галузях буде збільшення робочих рук, тому що це буде необхідно. І ми зможемо той урожай, той буде весь перекурений на коньячні спирті, які можуть і далі зберігатися 1, 2, 3, 4 роки у бочках і зберігатися на наступних урожаях і радувати наших, як то кажуть, починовувачів коньяку. Також підприємці повинні розуміти, що панічний настрій потрібно відсторонити і потрібно якось вже діяти, аналізувати, тому що справа дійсно серйозна. Ну, не можу не скористатися можливістю, оскільки я на початку нашої розмови згадав, що Саратський район, він один з найуспішніших взагалі в сільському господарстві також. Аграрії, якщо не винороби, а окремі аграрії, як вони зустрічають зиму 2019-20, з якими настроями, з якими планами? Так, я розумію, що ніколи там легко не буває. Завжди є якісь проблеми, але якісь є точечні, крапкові задачі, труднощі, з якими штовхуються підприємці, аграрні підприємці півдня Одещини, якщо можна перерахувати їх і які шляхи виходу з них. Аграрії Саратського району зустрічають зиму і майбутню весну 2020 року з надією. Надії на осадки. Ситуація, яка склалася в Саратському районі, вона достатньо парадоксальна. Чому? 2018 рік це ознаменувався самою найбільшою врожайністю на території Саратського району. Ми є рекордсменами в Одеській області по валому збору зернових, по кількості урожаю на 1 гектар зернових.
2019 рік, весна, і була безсніжна зима, прийшла на територію Саратського району. Потім нас без опадів прийшла весна, і сам збір зернових відбувався в дуже складних кліматичних умовах. Фактично засуха знищила всі посіви для багатьох агровиробників, які ще рік тому, у 2018 році, збирали по 7-8 центнерів з гектару, отримали всього лиш 500 кілограм з одного гектару зернових. Плюс кон'юнктура ринку, яка додавалася, якщо вони здавали офіційно по 7900 ячмінь, доходило на, по біржовим котіровкам до 7900, то зараз за ячмінь закупають по 4000, тобто ціна фактично впала в два рази. Це дуже сильно впливає на ліквідність і платіжоспособність цих підприємств. Вони вірять в те, що ця ситуація зміниться і на 2020 рік буде урожайним роком. Так, да, є певні види, зараз пройшли обільні, 3-4 серпня пройшли обільні осадки на території Саратського району. Вони надали змогу, як також, піднятися посівом, але ви розумієте, що достатньо високе йде навантаження на закупівлю, що закупівля відбувалася хімічних матеріалів для обробки полів, відбувалася весною 2019 року, коли курс долара був один. Зараз курс долара, вони здають вже, продають свою продукцію при зовсім іншому курсу долару, і знову відбуваються потері. Це вплинуло і, як ти кажеш, на виконання бюджету Саратського району, який в достатньо складних умовах виконується, тому що агровиробники, які чесно платять, вони кажуть, що ну, реально у нас збитки 60, 70, 80 мільйонів гривень, які ніхто не покриє. І єдина надія, що цей рік ми просто проживемо, як страшний сон, а в 2020-му зберемо нормальний урожай і зможемо далі розвиватися дивно. Ще є півтори хвилини, теж нам можна запитати, якщо ми вже говоримо про аграріїв, про чесних аграріїв, фермерів. Саратський район був одним з перших на Одещині, який запровадив інвентаризацію земельного ринку, земельних відносин, таку прозорість земельних відносин. Чи вдалося побороти всіх сірих аграріїв, чи не заховали там клаптик землі, тому що це все гроші до бюджету району? Ви знаєте, для нас було дуже важливо, коли я почав працювати головою районної державної адміністрації, щоб наші територіальні громади були платіжоспроможні, щоб в них були кошти на реалізацію дійсно соціальних питань. Ви знаєте, що кожен раз, коли приходиш в якийсь соціальний об'єкт, дивлячись на розбитий спортивну залу, на відсутність металопластикових вікон у школах, на відсутність внутрішніх, банально внутрішніх туалетів у школах, задається питанням, щоб це виправити, тому що діти не можуть чекати якогось чуда, що вже 25 років входять у школу, ну, відсутній в них внутрішній туалет, що він просто так не з'являється. На все треба кошти. І дійсно ми провели інвентаризацію землі, і один із за результатом 2018 року Саратський район є рекордсменом по кількості землі, які висані на земельні аукціони. І вартість земельних ділянок доходила до 40% від нормативно-грошової оцінки. Щоб я наголосив, по ітогам початку аукціонів вартість починається від 8%, тобто середня по області від 8% від нормативно-грошової оцінки. В Саратському районі доходило до 40%. Тобто це достатньо наповнило бюджети, пройшло перевиконання, і пройшло достатньо серйозне переконання. Наші села отримали кошти, які змогли реалізовувати. Ви знаєте, коли зараз приїжджаєш і дивишся, що в населених пунктах асфальтуються вулиці, які не асфальтувалися роками, коли робляться дитячі площадки, коли ремонтуються дитячі садки, на ці кошти, то ти розумієш, що ця справа була немарна. І ми постійно боремося, дійсно, що відбувається і розпахування якихось падощ, але з земельною інспекцією ми постійно на зв'язку, постійно звертаємося, бачимо тих підприємців, які хтось там трошки допахав, то ми автоматично звертаємося і говоримо про це. Якщо порівняти 2017 рік надходження від сплати і порівняти 2018-2019, то вони зросли ну, майже, скажімо, на 20-30%. Пане Антоне, ми бажаємо успіху і аграріям, і взагалі всьому півдню нашої Одещини, Саратському району. Будемо сподіватися, що і наші винороби, це теж аграрії, це люди трудовні, переживуть цей процес і вийдуть з цієї ситуації сильнішими,
Ну, це ж з любої кризи є вихід, і він робить підприємців сильнішими. Дякую, пане Антоне. Дякую. Успіхів вам. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.